Миколаєва продовжує свою активну роботу. Як підтягнути свій рівень до європейського? Саме ці питання розглядали сьогодні на засіданні Ради з питань молодіжної політики при міському голові. Це було незаплановане засідання Ради, адже вперше до Миколаєва завітав начальник управління з питань молодіжної політики міста Вільнюс. Гість мав на меті познайомитись з молоддю нашого міста та поділитися досвідом. В нашем городе у нас работают молодежные центры, которые работают напрямую с молодыми людьми. Мы поддерживаем проектную деятельность, то есть проектную деятельность молодежных организаций. Кроме того, мы работаем с молодежью на улице, с людьми, которые проводят большую часть времени на улице. Немножечко расскажем о наших наработках, о тех планах, которые мы хотим реализовать в нашем городе. И, конечно же, нам очень важно услышать ее, как у них проходит вопрос, связанный с молодежью, как они работают, что в их понимании это молодежная политика и как она у них работает. За чисельністю населення Миколаїв та Вільнюс майже не відрізняються. Проте у Вільнюсі діє 7 молодіжних центрів. У той час в нашому місті поки що немає жодного. І це не єдине, чим різняться наші міста. Ми, коли розглядали ту что есть у них сейчас, мы понимали, что много из этого мы бы хотели видеть у нас. Но к этому тоже нужно прийти, оно сразу так не будет. Нужно потрудиться, поработать, и поработать в том числе не только нам, как управленцам, да, но и поработать с привлечением молодых активистов. Хоча зустріч була здебільшого ознайомча, всі учасники сподіваються на майбутню плідну співпрацю. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.